25 гривень за долар. Востаннє такий курс українці бачили аж 3 роки тому. Попри те, що зміцнення гривні влітку – це сезонний тренд, цьогоріч масштаб зростання національної валюти вийшов за межі очікувань. Утім, ажіотажу біля обмінних пунктів немає. Власники валютного бізнесу скаржаться – на тимчасовій зміні курсу значного заробітку не здобудеш. У такий період дрібними валютними операціями займаються хіба що пенсіонери. По-всякому, ну я ж говорю, що є опыт, коли зараз вже займається інвестуванням навіть бабушки, 10-15-20 доларів такими сумами покупають, продають, несуть, і це є. Як у мене жалувався один касир, в течение дня пройшло в один день, так було заметно, около 100 бабушек міняли по 10 доларів. Причина валютних стрибків – закордонні інвестиції. Іноземці купують українські цінні папери. Що робить Міністерство фінансів? Воно починає активно випускати облігації внутрішньої державної позики, номіновані в гривні, для того, щоб залучити. До речі, хочу сказати, що вони от за, рахуйте, цих півроку залучили 17 мільярдів гривень. Іноземців привабило і спрощення самої процедури купівлі облігацій. Им просто сейчас стало это проще покупать. Им не надо открывать здесь счета, им не надо сдавать справку о флюорографии, проходить все круги ада. Рано или поздно этот процесс закончится, заходы инвесторов, и потом надо будет возвращаться к нормальности. И если гривна сильно прошагает сейчас вверх, то потом она сильно очень прошагает вниз. Відтак у становище втрутився Нацбанк, аби стабілізувати валютні коливання. З початку року Національний банк викупив золотовалютні резерви доларів приблизно на 2,2 мільярда. От. І тому наразі те укріплення, яке відбулося, воно, ну, на мою особисту думку, може мати тимчасовий характер. Тож банкіри радять не бігати за курсом та не ховати гроші під матрацом. Та закликають – інвестуйте.